Едем. Відчуй життя без алергії. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гострі, можливо, а можливо, якісь інформативні, хоча вони теж можуть бути гострими гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку народний депутат України з фракції «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Желізняк. Пане Ярославе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Доброго ранку, героям слава. Ну, найгучніший законопроект вчорашнього дня – це, звісно, закон про легалізацію. Точніше, я вже чітко розібрався, що це не легалізація, а декриміналізація порнографічних виробів. Все, тепер Україна стане порностолицею, як уже деякі закидають, жахіття, суспільна мораль і таке інше. Але от питання на часі, не на часі, і от… Як з цим питанням розбиратися? Давайте тоді по черзі. Павло, я автор одної з найбільшої кількості законів, які прийняті з початку війни. В тому числі про дронів. Три закони, які в тому числі про виробництво. І багато інших законопроєктів. Про пільги, про регулювання під час війни. Ну, знайдеться у мене 5 хвилин на часі для того, щоб вирішити просту проблему, з якою ми живемо 30 років. А проблема в наступному, що, як ви правильно зазначили, це декриміналізація. Законопроект не створює тут порноіндустрію. І давайте говорити відверто, є багато країн, які вклалися якраз в цей бізнес і значно конкурентніші, ніж ми. Законопроект про просту річ, що якщо у вас або у вашої близької людини знайдуть фотографії, які будуть вважатися порнографічного характеру, вашу особистість. Або раптом ви художник і намалювали оголену жінку. Тобто вас за це не посадять на 7 років. Тому що подобається нам, не подобається. Але зараз Кримінальний кодекс України говорить про те, що за будь-яке виробництво, зберігання і розповсюдження порнографії садять у в'язницю. І я би, напевно, навіть не чіпав би цю тему, я економіст, не юрист, не правозахисник, якщо б тут і зараз, в той самий час війни, наші правоохоронці не витрачали б 80 тисяч людиногодин, не садили б конкретно живих людей за грати, за те, що вони переслали своїй дружині фотографію в Вайбері і нехай оголені. Я не розумію. Для мене тут з економічної точки зору, пробачте, що перебиваю, але для мене це завжди виглядало таким повним абсурдом. Співробітник якогось там слідчого органу, значить, витрачає бюджетні кошти для того, щоб десь там зайти зареєструватись на сайт, зробити пробну закупівлю, чи контрольну, точніше, закупівлю, да? Тобто замовити якісь послуги, щоб якась інша особа перед камерою показала оголені частини свого тіла, потім вирахувати, на це витрачає, я не знаю, скільки десятків пачок паперу, скільки десятків годин роботи цього слідчого, інших людей, прокурорів, потім суддів, потім адвокатів. І це виливається в якісь неймовірні тисячі чи сотні тисяч гривень за те, що люди повнолітні за взаємної згоди одне одному пересилають чи демонструють. От для мене це завжди було показником абсурду української правоохоронної системи. Сорі, це моя персональна думка. Ваша думка близька до моєї. Це не є абсурдно, якщо ми скажемо правду, що правоохоронці на цьому створили собі так звану кормову базу. І тому кожен цей вебкам, дівчина чи студія, які існують тут і зараз, це факт, платять їм мзду. І це не найгірший варіант для такої дівчини. Тому що там є багато прикладів, коли правоохоронці вимагають інші послуги, вже не матеріального характеру. З точки зору економіки, це не абсурд. Це шизофренія. Коли ми, як держава, робимо одночасно. Найбільша платформа OnlyFans в Україні в цьому році, навіть за півроку,
заплатила 34 мільйона гривень податків офіційно, які пішли на армію. 34 мільйони. Волонтерський рух дівчат, які зібрали через OnlyFans, навіть демонструючи, напевно, своє тіло. 31,5 мільйони гривень на армію. Теж зробили це офіційно і теж внесли це на рахунок армії. Так скажіть мені, будь ласка, коли ми офіційно збираємо податки за таку діяльність, коли у нас є КВЕД вже законодавство, коли у нас це не заборонено законом про медіа новим, і ми одночасно залишаємо криміналізацію порнографії. І єдиний висновок, який я бачу за півроку робочої групи в правоохоронному комітеті, спілкувався із прокуратурою, із поліцією, з кіберполіцією, з СБУ, це кришування. От це те, що називається корупція, коли ми, політики, не маємо достатньо того, що формують на Великдень, для того, щоб вирішити цю ситуацію. У нас тут чомусь багато політиків бояться за свої рейтинги, які вже ниже плінтуса. А одночасно правоохоронці живуть на цій системі. І так не має бути. Я не, там, не агітую когось за порнографію. Ну, відверто говорячи, я вже людина, яка виросла в епоху в інтернеті, я знаю просто, що в інтернеті це кишить. І навіть якщо ви не хочете це побачити, на жаль, доведеться, якщо лазити по сайту. Але, ще раз, там, це вибір людей. Дивитися, не дивитися, зніматися, не зніматися. Що я не хочу, що якщо б раптом хтось чомусь вирішить зайнятися цією справою, доросла людина, це її мотиви. Так от я не хочу, щоб до цієї людини прийшло якесь, скажімо, нереформаторське представництво правоохоронної системи і поставили на счетчик, як вони це роблять, а ще й вимагали сексуальних послуг. Ну так, це, до речі, теж ще один аспект. Я вперше про нього почув понад 20 років тому від одного з правозахисників, який працював якраз з по темі нерозповсюдження чи зменшення розповсюдження захворювань, що передаються статевим шляхом, зокрема і ВІЛ-інфекції. Вони працювали з працівницями секс-бізнесу, і ті в довірливій атмосфері говорили, що у місцевих поліцейських, тоді ще міліціонерів, вони вважали, що у них приїзний. І от вони приїжджали просто і казали, от ти, значить, ясно, що безкоштовно. Але от далі була фраза, яка мене взагалі збила з пантелику, тому що ці міліціонери ще й відмовлялися використовувати засоби контрацепції, і оцей правозахисник тоді сказав, я прийшов на місцеву радіостанцію, і отак без імен звернувся, шановні міліціонери, я знаю всі ваші номери машин, я знаю всі ваші прізвища і всі ваші звання. Якщо ще раз хтось відмовиться, тобто не йшлося навіть про те, щоб вони такого не вчиняли. Якщо ще раз хтось відмовиться від гумового засобу, то я розкажу оцю інформацію про номери машин і розкажу про це так, щоб дізналися ваші дружини. Це було понад 20 років тому. І от, власне, ця система ніколи не змінюється. Можливо, ті міліціонери були самокритичні, просто самі себе вважали гумовими засобами. Але наш законопроект не має жодного відношення до проституції. Він залишає відповідальність за порнографію серед неповнолітніх, за зоофілію, з сценами насилля, порно без згоди. Те, чесно говорячи, як воно є в Європейському Союзі, якось у них там, не бачу я розкладення моралі. Але, ще раз повторюсь, от я економіст, я голова тимчасової слідчої комісії по економічній безпеці в парламенті. Я можу вам розповісти в деталях, в цифрах, скільки у нас працює фабрик нелегального виробництва тютюну, або алкоголю, або цих міні-МПЗ, які виробляють нелегальне паливо, або нелегальних гральних залів. Це навіть не сотні мільярдів, які ми втрачаємо. Я вже про митницю не говорю. І коли я, як голова ТСК, разом з головою профільного комітету, навіть з трьома головами профільного комітету Верховної Ради, відправляю на Нацполіцію
20 телеграм-каналів, які публічно тут і зараз розповсюджують, ну, дають можливість купити нелегальні цигарки і, на жаль, навіть більш психотропні засоби. Перевіряю потім діяльність цих телеграм-каналів через 3 місяці. І розумію, що там нуль закриття, коефіцієнт, ну, тобто всі канали працюють. То коли мені потім представник Нацполіції розповідає, що вони борються з ефективно з порнографією, то ніякого іншого опису, як корупціонери, у мене немає. Тому що я можу спокійно, відкриючи в тому числі Wi-Fi Верховної Ради, йому показати, по слову порнографія знаходить Google, якщо не помиляюсь, 150 тисяч посилань. Це от можете перевірити, заходячи на Google. І от якось я там ефективності не бачу. Навіть не зважаючи на те, що вони зараз намагаються за це посадити 700 людей. А от ефективності в там, боротьбі з тим, чим вони мають боротись, злочинами, я б хотів би побачити. І останній аспект, знову ж таки, юридичний. Що таке кримінальний злочин? Це злочин, коли воно має хоч якийсь ризик для людини. Ну, тобто має бути постраждала проїхати... сторона. Більш того, вона має сильно постраждати. От давайте, просто чесно і відверто скажемо. Де більше ризика? Що хтось надішле своїй близькій людині, наприклад, дружині, свою оголену фотографію? Чи хтось проїде на швидкості 200 км в час на червоне? Але якщо ви на швидкості 200 км в час проїдете на червоне, вас зупинять, вас оштрафують, не посадять. Тому що ви нікого не збили, ви не створили аварійну ситуацію, ви не нанесли шкоду. Так скажіть мені, будь ласка, а чим шкодить фотографія, переслана приватного меседжа своїй дружині чи комусь близькому, так сильно, що ми хочемо людину відправити на 7 років в'язницю? Нам не виглядає це певною дикістю, чи є навіть тут вже не Радянський Союз, це середньовіччя. І це відбувається 30 років. І я розумію, чому це відбувається, чому це захищається правоохоронці. Чудово їх розумію. Не приймаю це, але в мене там реформаторів мало. Але чому політики, які наділені були 30 років повноваження змінити закон, не знайшли в собі сил та духу це зробити? У мене велике питання. І деяким колегам, які сидять дуже довго в парламенті, я його обов'язково задам по-людськи. Чим вони займалися ці 20 років, просиджуючи штани в парламенті? Власне, ви вже згадали про користувачок і там акторок, я не знаю, як їх правильно називати, я не дуже в цій темі. У мене от буквально кілька місяців тому трапилася цікава бесіда, да, і зараз, щоб, ясно, що без імен, і без деталей, і без географії, але важко хвора мама, дуже багато грошей на операцію, так, важко було працювати, тому що в основному вночі, і в основному на ринки Австралії та Сполучених Штатів Америки, виплатила всі борги, закрила всі борги по тому, що треба було заплатити за мамину хворобу. Чоловік воює в Збройних силах України, він в курсі моєї роботи. 5 штук баксів тільки на медицину відправила, накупила, і причому клієнти з різних країн, зі Штатів, з Австралії, допомагали щось знаходити, пересилати до України. Відправила тільки з медицини на 5 штук баксів. І, така історія з конкретною людиною, з якою я випадково познайомився. От, власне, це про таких людей, про їхнє право вирішити свої проблеми навіть тим способом, який не для всіх є прийнятним. Петро, зараз ви говорите про людей, які цим заробляють. І це нормально. Я, одна із найулюбленіших маніпуляцій моїх не дуже розумних опонентів, вони постійно люблять оцю. А ви б хотіли б, щоб ваша донька б цим займалася? Я чесно відповідаю, ні, не хотів би. Але для цього є виховання в родині, є виховання в школі, є в університеті, є коло оточуючих. Я б хотів би, щоб у неї було інша професія. Але якщо це буде повнолітна людина, яка сама прийме рішення, чим вона займається, то менш за все, щоб я хотів би, щоб її за це посадили, і ще раз,
Це не там історії дуже погані, особливо з правоохоронцями. Ви їх сьогодні згадували, та і я вже не раз. Що стосується, чи про це цей законопроект, не тільки про це. Проблема в тому, що якщо у вас на телефоні зараз знайдуть фотографію оголеної жінки, то вас, згідно Кримінального кодексу України, законодавства України, одного з найголовніших, мають посадити. Якщо художник намалював жінку з оголеними грудями, що, чесно говорячи, ну, не найбільший фахівець в мистецтві, але, мені здається, достатньо прийнятно в мистецтві, в тому числі і класичній живописі, вас мають за це посадити. І тому, якщо б це хоча б не працювало, знаєте, ну, є, ми багато різного дурного законодавства приймаємо дуже часто, потім героїчно його це виправляємо. Але якщо б, умовно, наша правоохоронна система не намагалась би його реалізувати, просто воно було б рудиментом, ми б з цього би жартували, але, звичайно, ну, не реалізовувалося. Ну, тоді б, напевно, би проблеми такої актуальної не було, і справді можна було б цим займатися в якийсь інший час, а зараз концентрувати мої сили на черговому законопроєкті про дрони. Але садять тут і зараз живих людей, живі історії, з деякими я особисто спілкувався. У мене після цього є величезне бажати дати в морду цим правоохоронцям. Але, ну, на жаль, це системно не вирішує питання. Системно вирішує питання взяти, знайти ще раз один раз те, що формують на Великдень у політиків, і прийняти ці зміни. А, власне, яка буде доля, якою ви бачите долю цього законопроекту в залі? От, я не знаю, там фракція «Батьківщина» або депутат Мазурашу, от, який любить там про суспільну мораль щось іноді розказувати, або там гімн України переписувати. Ну, це точно дуже, дуже ключова задача для Верховної Ради. От наскільки, якщо ви сказали, що... Якщо ви сказали, що до цього 30 років не доходили руки, а насправді не було того, що фарбують на Великдень, то чому зараз це знайдеться? Як ви бачите от цю роботу? Спочатку не дуже скромно, тому що автор законопроекту я, а майже всі мої закони так чи інакше становляться законом. І ми достатньо ефективно це виходить. Що стосується позиції фракції. Ви знаєте, зараз там вже декілька десятків підписів, тобто ми відкрили на 3 дні підписи народним депутатам, ну, щоб могли почитати, тема достатньо важка, і ознайомитись, побачити позицію організації. Ми отримали вже підтвердження від багатьох, ну, достатньо відомих і потужних народних депутатів, які вже ввійшли в співавтори. У нас багато представників профільного правоохоронного комітету. Не скажу, що вони найбільші ліберали, але, ну, тут, м'яко говорячи, у них мало контраргументів і, ну, теж розуміють всю проблематику. Тому я шанси оцінюю високо. 91 організація громадська вийшла з підтримкою законопроекту. Ми разом розробляли. Ми півроку витратили на робочу групу. Законопроект для розуміння на 1,5 сторінки А4. Ну, тобто, ґрунтовно пройшли весь текст раз 500. Ми бачимо достатньо велику підтримку серед засобів масової інформації, що величезне дякую. Я думаю, що ми будемо робити все можливе, щоб вирішити це питання до кінця цього року. Вийде раніше – супер, вийде пізніше, ну, це не дає нам честі як парламенту, але, ну, ще раз, ми голосуємо по 40 законопроєктів в день. 90% з них без обговорення. Голосування за цей закон займе 2 хвилини часу. Політики на пусті виступи витрачають по 3 хвилини часу на кожен законопроєкт. Я готовий поділитися своїми 2 хвилинами в обмін на прийняття цього закону. Країна по часу нічого не втратить. 2 хвилини не йдемо, а людям зекономимо 7 років, щоб вони не гнили в'язниці. Мені здається, це достатньо достойний обмін. Ну, згоден, обмін достойний. Не передбачаєте, що туди за принципами законодавчого спаму накидають 3,5 тисячі чи 13,5 тисяч поправок? Чи там нікуди їх вставляти? Петро, знову ж таки, буду недостатньо скромним, але я хочу побачити людину, яка хоче
намагатися блокувати мій законопроект. Декілька разів питалися, закінчили завжди погано. Ну, як це, готові до бою, плавали, знаємо. Добре, ви вже згадували, що розбираєтеся більше в економіці, в справах митниці, в фінансах і таке інше. Нещодавній ваш текст про одеську митницю пана Кіпера і, відповідно, ну, там, якщо ширше, то питання на митниці. У нас намагалися і реформувати її, і правоохоронні органи туди заводити, і СБУшні якісь групи туди заводити. Якось воно не схоже на те, що кудись воно зрушилося. Що про це треба розуміти? Одеська митниця – це, ну, раніше, до початку широкомасштабного вторгнення, це була взагалі одна з найголовніших, наскільки я розумію, тому що порти. От що з цим зараз? Одеська митниця залишається однією з найголовніших. Там є Орлівка, ну, тобто от ці, в тому числі, Дунайські переходи. Ну, от вся ця історія, вона так чи інакше там активно пов'язана з зараз митницею. І найбільша кількість контрабанди якраз іде через Одеську митницю. Перевірти, підміни, ну, коротше, багато термінів можу вам сказати, але просто як факт. А по Одеській митниці, ну, от ви згадали, там СБУ заводили, дивіться, митницю не керують митники. Про це я відверто сказав, до речі, і міністр фінансів. Митницю керують правоохоронці. СБУшники, нацполовці, бебовці, ну, там, у них постійно зараз штормить, але тим не менш, ДБРовці. Вони і в темі, і в долі, і організовують там схеми, і все вони бачать. Ну, це, ще раз, от, ОПГ – це якраз про них. На Одеську область нещодавно був призначений екс-прокурор пан Кіпер. Нічим, як на мене, не запам'ятався, окрім як ходив тут і облічував бізнес по Києву. І він протягнув такого ж свого митника, як голову митниці. Теж реформами, яким не запам'ятався, там багато скандалів, починаючи від там контрабанди айфонів, цигарок і таке інше. І незважаючи на всю пістравість і яскравість його біографії, спокійно його призначили. Оцей конкретний приклад, як керівництво конкретного регіону повністю відійшла в руки силовиків. В даному випадку, ну, зрозуміло навіть по якій вертикалі. Все. Єдине, що можу сказати, що зараз я як голова ТСК запросив всі дані по Одеській митниці, дуже активно буду слідкувати. Мені просто цікаво, вони почнуть втілювати свої нестримні реформи в перший тиждень чи на другий. Але обов'язково буду вам інформувати вас. Добре, дуже дякую за вашу роботу, дуже дякую за те, що підключилися до ефіру. Народний депутат України, фракція «Голос», перший заступник голови Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Ярослав Желізняк був з нами на зв'язку. Пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.